В обіймах Морфея сьогодні відзначаємо Всесвітній день сну. Щорічно в останню п'ятницю напередодні весняного рівнодення людство згадує про важливість сну у нашому житті. Нині чи не половина населення світу не висипається як слід, а українцям останній рік додав неабияких стресів, що теж позначилося на нічному відпочинку. Як боротися з безсонням, поради збирала наша Ніколь Савченко. Світлані трохи більше 20. Та що таке ніч без сну, їй добре відомо. Вже півроку її мучає безсоння. Пробувала і пігулки пити, і баранців рахувати. Все по цимбалах, як то кажуть. Я не можу або заснути, або не можу прокинутися. Іноді ще бувають такі моменти, що я там можу заснути там об 11 годині вечора, ночі, прокинутись о пів на першу, потім я не сплю до 5 ранку. Засинаю, пробую заснути, я сплю по 20 хвилин. І таких, як Світлана, тьма тьмуща. Нині погано спить приблизно 40% дорослого населення світу, говорить лікар-психіатр Костянтин. Особливо активно розлади зі сном нині атакують українців. Та здебільшого зараз лікують тривожно-депресивні або невротичні захворювання. А на сонні проблеми закривають очі, додає лікар. А даремно. Це може привести до фізичного та психологічного виснаження людини. Це знижує її продуктивність, ефективність, це знижує настрій, це знижує мотивацію. Якщо у людини є люба хвороба в доклінічній формі, тобто вона нічим себе не проявляє, на тлі безсоння вона може перейти в клінічну фазу. Довго крутитеся в ліжку, прокидаєтеся серед ночі й до ранку не можете заснути. Часто втомлюєтеся впродовж дня та через силу робите щоденні справи. Ось вони, перші дзвіночки. Та відразу ковтати пігулки не варто. Допомогти можуть і прості поради. Лягаємо спати і прокидаємося в той самий час в будні та вихідні. Не лягайте спати голодними або тільки поївши. Гігієна сну – це прості елементарні речі. Тиша, темрява, провітрена кімната, комфортна температура. Відмова від гаджетів за кілька годин до сну. А ще інформгігієна та прогулянки. Також перед сном треба зняти м'язові спазми та навести лад в голові. Перше – це треба розслабити тіло, це фізичні вправи. Краще за все – це йога. Друге – це робота з психікою, тобто, що ж це йога-нідра. Вибираємо для себе зручний варіант, який ми знайшли в Ютубі, і пробуємо слухати перед засинанням. І третє – це дихальні вправи. Йога-нідра – це своєрідна медитація для розслаблення та сну, а дихальні вправи допоможуть заспокоїти нервову систему. Робимо повний видох. Видох і трішки живіт втягнули. Потім ми робимо дуже довгий і глибокий вдох. Другий етап. Ми робимо його повільнішим, але глибоким. Дуже довгий видох. Нескінчений видох. І третій етап. Ми його робимо коротшим. І так кілька разів. А ще проти безсоння можна спробувати ароматерапію. Дуже класно працює апельсин. Ефірна олія апельсина – це одна з ефірних олійок саме групи сна. До неї належать бергамот, мандарин, лаванда та апельсин. Але у ароматерапії є дуже важливий принцип – принцип схвалення аромату. Тобто обирайте лише вподобані аромати, що не викликають роздратування. А вивільнити заспокійливий запах допоможуть аромадифузор та аромалампа. Якщо нема таких у нас девайсів, то це не є якоюсь проблемою. Ми можемо взяти ватний диск, на нього нанести ефірну олійку, покласти біля подушки, і так само воно буде розпилюватися, ми отримуємо свій гарний сон. І ще простіше можна зробити. Можна взяти флакончик і дихати там 5-7 хвилин перед сном. Головне – обирати лише якісні ефірні олії. А ще – не гратися з самолікуванням. Якщо прості методи не допомогли, необхідно звернутися до лікаря. Серйозні розлади зі сном має зцілювати спеціальний фахівець. Сон має бути
таким, щоб людина легко пробуджувалася та була повна сил, енергії, оптимізму, наскільки це можливо. Який би аромат ви не обрали, нехай він подарує вам якісний сон. Бажаю вам, щоб ви прокидалися у передчутті нового дня у дуже гарному настрої. Солодких, міцних, а головне спокійних снів вам бажають Ніколь Савченко, Сергій Язовських, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».